Прапори та гасла. Під стінами посольства Білорусі в Україні – нова акція солідарності. Серед учасників – політична біженка Тетяна Мартинова. Розповіла, що змушена була залишити рідну Білорусь, адже її діяльність не давала спокою багатьом політикам. І чинним також. Це страшно, це війна Лукашенка з народом. Нікому допомогти. Білоруський народ один. Допомогти силовим яким-то, да, образом. Просто хочемо чесних виборів. Ми йдемо к нему з бумажками, з жалобами, а він нас зустрічає з дубинами, з пулями і на танки. Акція, що починалася як мирна, переросла у бійку із правоохоронцями. Під стіни посольства Білорусі в Україні, куди вийшли небайдужі, щинилася бійка, учасників затримали. Поліцейські могли вдатися до радикальних дій через підозру, що протестувальники почнуть кидати яйця. Цю версію озвучують ті, хто залишився на волі. Самі силовики ані пари з вуст. У натовпі колишній бранець Кремля Олександр Кольченко кричить «ганьба» та намагається пройти крізь натовп правоохоронців біля воріт. Його, як і інших, відштовхують. Ганьба! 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 Потому щиняється сутичка на територію двору навпроти посольства. Хоче проїхати автівка поліції. Ймовірно, аби вивезти трьох затриманих учасників акції. Натовп намагається перешкодити заїзду. Поліція не церемониться та застосовує силу. Два затриманих за символічною брамою, серед них і Кольченко. Їх усіх доправляють до управління поліції. На підмогу Кольченку приїздить іще один колишній бранець Кремля – Володимир Балух. Приїхали в першу чергу підтримати, ну, наскільки вдасться тут з'ясувати всі обставини, ну і допомогти, чим зможемо. За кілька годин затриманих починають відпускати. Ті скаржаться на дії поліцейських. Коли мене несли 4 чоловіка, один із них 2 або 3 рази нанес удар по печені і в область живота. Я почав требувати хоч якісь документи і причина, по якій я задержан. Один із поліцейських сказав, що зараз ми з тобою вийдемо раз на раз, я тобі об'ясню, чому тебе задержали. Останнім виходить Олександр Кольченко разом із адвокаткою. Усміхається та неохоче говорить, що відбувалося всередині. Звісно, в Україні трохи лайтовіше, ніж в Росії, але все одно. Але затримували всіх жорстко. Обличчя в асфальт, злісну непокору та хуліганство. Начебто, що він нецензурно висловлювався. На відео видно, що він цього не робив. І, тобто, це хуліганка плюс злісна непокора при затриманні. Тобто, очевидно, видно, що затримання було безпідставно з застосуванням сили. Таким чином, воно припинило мирну акцію протесту. Прес-служба поліції надвечір повідомила – затримані 5. Їх притягнуто до адмінвідповідальності за злісну непокору поліцейським та дрібне хуліганство. Правопорушникам загрожує накладання штрафу від 8 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Або громадські роботи на термін від 40 до 60 годин. Або виправні роботи на термін від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку. Або адміністративний арешт на термін до 15 діб. Тим часом адвокатка Євгенія Закревська подала заяву про злочин. Каже, ті, хто затримував протестувальників, порушили одразу 2 статті Кримінального кодексу – незаконне перешкоджання мітингам та перевищення повноважень працівником правоохоронного органу. Олена Рибінська, Михайло Третяк та Іван Лєміхов. 5 канал.